1 червня світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. В усіх куточках України цього дня пройшли святкові заходи для малечі. Організували свято для своїх маленьких підопічних і працівники благодійного фонду «Соціальне партнерство». Як порозважалися діти на цьому святі, дивіться далі у сюжеті. Літо почалося. Особливо щасливі з цього дітлахи. Адже попереду цілих 3 місяці сонця, тепла, відпочинку. І розпочати це все доречно зі свята. Цього дня на подвір'ї Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство» зібралися його підопічні – діти з багатодітних і малозабезпечених сімей. Якщо свято дитяче, то має бути і весело, і смачно. Тож діток і пригощали смаколиками, і розважали веселі аніматори. На цьому святі можна було не тільки погратися, а й повчитися у справжніх професіоналів своєї справи. До дітей завітали брейк-дансери, ворк-аутери, футболісти, гімнастка і художниця. Як мать, як чоловік, який не безразличен к дітям, я би хотіла, щоб вони розуміли, що потрібно трудитися, тоді можна чогось добитися в цій житті. І от всі такі якраз молоді люди, які будуть здесь, вони всі достигли це самостоятельно. От, собственно, така ідея цього праздника. Хочете потанцювати? Давайте разом. На святі брейдансери показали не тільки красу свого танцю, а й, вивчивши декілька основних рухів з дітками, влаштували між ними справжній батл. Ми кожен рік їздимо куди-то в дитячі дома, якісь центри нуждающимся, допомагаємо в організації от таких от праздників дітям. Ну, тобто показуємо не просто там, да, збираємо гроші, щось покупаємо, а іменно приїжджаємо і в першу чергу пропагандируємо, що от є здоровий образ життя, що є можливості, що не обов'язково ходити, наприклад, там в тренажерний зал, коли тобі стукне 20 років. Достатньо займатися елементарним спортом уже з 5-6 років, щоб досягти якихось результатів, коли ти станеш, ну, вже більш взрослим молодим чоловіком, або молодою дівчиною. Дівчатка були в захваті від виступу талановитої гімнастки Наді Васіна. Особливо 6-річна Саша. Адже вона теж займається художньою гімнастикою і вже знає рецепт успіху у спорті. Надо хорошо займатися весь день. Надя Васіна у минулому член олімпійської збірної. Зараз гастролює з різними програмами по всьому світу. Співпрацювала з відомим цирком «Дю Солей», а перший день літа приїхала розділити свято з цими дітками. Коли чоловік бачить, маленький ось цей чоловічок, да, він бачить, що взрослий чоловік своїм тілом, своїм умом, своїми руками щось створює, це великий такий вклад, тому що у дитини відкладається в головці, що я можу точно так же зробити сам, і є бажання вчитися. Ну а хлопчикам цікаво було попасуватися м'ячем зі справжніми футболістами, тренером київського «Арсеналу» та його сином. У дітей должно быть стремление к жизни, да, они должны видеть, равняться на кого-то, не сказать кумиром, но стремление, ставить какую-то цель. Кто-то, хотя бы один ребенок, если, допустим, подчеркнул, может, там девочки увидели гимнастку, появилась, может, какая-то мечта, цель, да, и это получается стремление. Когда есть стремление, оно ограждается, наверное, от каких-то разных других мыслей, может, неправильных. Мне лично повезло, вот у меня есть папа футболист, ну то есть, а вот детям, ну, они просто, их много в семье, и им надо самим все делать. Ну, если что, мне может помочь папа там, ну, а у них там все сложнее, и это надо помогать им. Вы так можете? Ці хлопці впевнені, що так зможуть усі, якщо будуть тренуватися. Адже вони самі не професійні спортсмени. Ворк-аут, яким вони займаються, це любительський вид спорту, що передбачає заняття на спортивних майданчиках. Сьогодні, в цей день, ми прийшли сюди, щоб показати діткам, як можна займатися спортом без якихось там уважень і красиво. Развлекаясь, с друзьями гуляя, для того, чтобы наша нация была здоровее. С самого раннего возраста это нужно прививать детям, чтобы они видели, как это делают их друзья, их родители. Не нужно поучать, нужно показывать пример. Вот сегодня мы этим деткам покажем пример, наш пример, как мы занимались и что с этого вышло. Власним прикладом, кажете,
запросто для ось цієї спортивної мами. І поприсідати, і на руках постояти. Адже коли у тебе 10 дітей, яких виховуєш одна, каже пані Юлія, треба мати гарну фізичну форму. А свято дуже сподобалося всій її сім'ї. Це не перший праздник, і кожен раз щось новеньке, щось інтересне. Ми дружимо вже другий рік, звісно. Я не знаю даже, как это словами сказать, потому что фонд, когда появился в нашей жизни, такой рывок был конкретный. Мне этот праздник очень сильно понравился тем, что здесь гимнастика. Я уже как 3 месяца пытаюсь сесть на шпагат, и мне дали некоторые рекомендации, как сесть на него. И сейчас буду ждать, жду не дождусь, когда мы будем рисовать мелом. Наприкінці свята діти малювали казку. Допомагала їм художниця Валерія Моє. Я считаю, что если человек родился на свет, значит, он должен нести свет в этот мир и должен делать что-то благое для того, чтобы все вокруг радовались и чтобы для души было приятно и нести радость в этот мир. Поэтому я чувствую, что это мой долг, и иначе жить я не умею. Малювали свій кольоровий світ. Попри усі труднощі, вони саме таким його бачать. Малювали те, про що мріють. А здійснити мрії їм допоможуть небайдужі дорослі.